виступи лялькового театру, естафети, конкурси, екскурсії та вікторини. Малечу у Покрові не сумує, розважає дітей мама-клуб. Всі ці забавки ледь не щодня і на природі, у місцевому парку. Щоразу збираються багатько дітлахів, а останні місяці радо приходять і гості громади. Ті, хто виїхав подалі від війни. Днями для малечі влаштували тематичне свято на честь річниці знахідки золотої пекторалі. Її відшукали 51 рік тому на цих територіях. Щасливі дітлахи такі ж радісні і їхні батьки. Адже малечі є чим себе зайняти. Розваги на будь-який смак. Восьмирічна Емма щось одне для себе так і не обрала. Зате тепер знається і на тому, як сплести із сухостою пектораль, і як створювати з підручних матеріалів тваринок. Я хотіла, є тут майстер-класи. І от це зробила, і ще робила там всякі гусінички, всякі там поділки. Рисувала багато тут, розукрашувала. Емма приїхала до Покровської громади разом з мамою та братом 3 місяці тому з Києва. Місцеві забезпечили родину житлом, одягом, їжею і усім необхідним. Емма вже встигла потоваришувати з тутешніми дітлахами, а від усіх майстер-класів ділиться у захваті. А її мама каже, тут і дихати легше. Діти довольні. Я, відповідно, теж. Музика, весілля. І не скажеш, що в країні таке нещастя відбувається. Чувається і напряження дітей. Вони дуже хочуть додому. Просяться кожен день. Ну, а такі мероприятия, звісно, вони дозволяють відвлечися і відпочити. Ось такі обереги у формі скіфської пекторалі виготовляє пані Тетяна разом з дітлахами. Жінка живе у селі Шолохове. Там півсторіччя тому розкинувся табір Бориса Мозолевського, археолога, який у 1971-му знайшов у цих степах золоту пектораль. Вони жили у нас в селі біля річки Базавлук. І от саме з тих пагорбів у нас оця трава і сіно, це все ми заготовляємо. Оце ми називаємо сокирки. Це полин у нас є, це тисячолисник, столітник, тисячолисник. В основному такі, які зараз є, оце безсмертник. На святі і місцева малеча, і діти переселенців. Однак гостям важлива увага. Їх намагаються розрадити і звеселити. Ці дітки трошки вразливі, тому що їх зачепила війна. Вони чули оці вибухи снарядів, вибухи артилерії. Але ми намагаємося їх все-таки долучати до звичайного життя, і вони стають в звичайний ритм. Прийти до мама-клубу у Покрові можуть всі охочі. Нині, кажуть міські посадовці, малечі побільшало, адже до громади переїхало більш ніж 2000 переселенців з дітьми. В нашому парку майже щодня проходять якісь на локаціях збори з дітками. Організовуються звичайні наші робітники, чи то культури, чи то освітяни, дошкільна, позашкільна освіта, то наша ДЮСШ і клуб «Манганіт спортивний». Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».